Ще одного колишнього бойовика суд звільнив від кримінальної відповідальності. Житель Лисичанська вступив до збройного групування 2014 року і чергував на ворожих блокпостах. Згодом розчарувався в своїх ватажках і вирішив скористатися програмою СБУ «На тебе чекають вдома». Був в ополченні, використався програмою «Тебя ждут вдома», пройшов у мене суд, закончилось все нормально, уголовной ответственности у меня никакой нету. На данный момент живу, работаю спокойно, так что и вам советую тоже воспользоваться.